Американці мають єднатися, заявив президент США Барак Обама під час урочистої церемонії вшанування пам'яті 5 правоохоронців, які загинули в Далласі. Серед високопосадовців на панахиді був і колишній президент США Джордж Буш із дружиною. Під час виконання бойового гімну республіки екс-глава Білого дому повівся незвично, почав посміхатися та пританцьовувати. Така ексцентрична поведінка Буша-молодшого здивувала і нинішнього президента США Барака Обаму, і його дружину Мішель, і незручно було і дружині самого Буша.